Харківський зоопарк під час війни важко забезпечувати. Та є небайдужі люди, ті, хто допомагає нагодувати і захистити тварин, говорять працівники зоопарку. Неймовірно радісно усвідомлювати, що у такі нелегкі часи є люди, які завжди готові прийти на допомогу не тільки людям, але й нашим вусатим, смугастим і хвостатим друзям. Тож, дякуємо за ваш важливий внесок у добробут мешканців зоопарку. На перераховані кошти ми купуємо корм для тварин і медичні препарати для медичних потреб. За рахунок перерахованих коштів, кажуть робітники зоопарку, вдалося придбати корм для мавп, травоїдних тварин, жирафів, страусів та інших мешканців зоопарку. А це різноманітні овочі та фрукти, такі як банани, яблука, цитрусові, морква, капуста, а також закупили м'ясо, рибу, зернові суміші. Крім того, необхідні ветеринарні препарати, а саме заспокійливі та седативні, що є найнеобхіднішими в умовах щоденного стресу та небезпеки для тварин, говорять зоологи. Придбали і антибіотики різних груп, протизапальні та антисептичні, протипаразитарні препарати, засоби для екстреної ветеринарної допомоги, перев'язували. Хірургічний, шовний матеріал, шприци та медичний інвентар. Ваша підтримка – свідчення безкорисливого, доброзичливого і щирого серця. Добра людина – це щаслива людина. І добро обов'язково повертається до того, хто його віддає. Благодійний внесок можна здійснити, зайшовши на сайт Харківського зоопарку та клікнувши на потрібну кнопку. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харківські звісті.